У Новгородцівській громаді відбувається видача гуманітарної допомоги, яку нам надала програма «Клір». Це гігієнічні набори, трьохмісячні для сімей постраждалих від війни і набори непродовольчих товарів для домогосподарств. Наша громада постійно перебуває зараз під обстрілами. Люди втрачають житло, люди втрачають роботу і гуманітарна допомога їм на даному етапі дуже потрібна і дуже важлива. Спочатку деокупації це більш була більш така все і всім направлена допомога. Програма «Клір» надає особисто орієнтовану гуманітарну допомогу саме тим господарствам, які цього потребують. І саме те, що вони потребують, це дуже важливо. Так, вона потребує більшої уваги, більшої роботи, опрацювання більшої інформації. Але в результаті ми отримуємо якісну допомогу. Проживали ми в селі Грім'яці, прикордонне село, крайня північна точка України. Наразі ми мешкаємо в місті Новгород-Сіверський. Сюди ми евакуювалися з дітками. Першу я побачила на офіційній сторінці Новгород-Сіверської міської ради. Мені надали, я так зрозуміла, гігієнічний набор. Ми орендуємо, житло ми шукали його довго. Тут ми теж приїхали, і одразу у нас було з чоловіком перше питання, де взяти город. Там була ділянка заросша, ми її розпахали на зиму. Навесні знову її перепахували і вже ж посадили город. Час від часу ми отримуємо допомогу, але потреба в цій допомозі, вона завжди є. Я працюю в сфері культури, зараз на простої. І вже довгий час, я в пошуках роботи нема. Ця допомога дуже доцільна.